Минулого дня підбивали підсумки минулого року і на Надвірнянському Євромайдані. Рік, що завершився, особливо його кінець, був багатим на події, ба навіть такі, що увійшли до історії не тільки нашої країни. Тому в останній його день говорити було про що. Ми сьогодні хочемо підбити коротенькі підсумки і керівники району, і представники районної ради, і міська рада, а також штаб національного спротиву, який створений був в Надвірнянському районі. Ми хочемо підбити підсумки нашої діяльності за останній місяць і розповісти наш план роботи вже в новому році. Немає нічого дивного у тому, що, говорячи про 2013 рік, головна мова йшла про Євромайдан. Він показав, що наш народ виріс як в очах світової спільноти, так і внутрішньо, духовно. Події на Майдані показали, що в нас нарешті народилося громадянське суспільство. В нас нарешті визрів і набув сили той прошарок населення, що готовий вести людей за собою і готовий диктувати, в якій державі ми повинні жити. Але на сьогоднішній день ми повинні зрозуміти. І на сьогоднішній день, коли ми дивимося в майбутнє, і коли ми говоримо, а що ж буде в наступному році, ми повинні зрозуміти, що нас чекає напружена боротьба. Саме консолідація суспільства поки що є чи не головним досягненням нашого народу, яку продемонстрував Майдан. І ця консолідована сила зуміла чітко сформулювати свої вимоги. Їх також згадали і на Майдані Надвірнянському. Майдану вдалося, на відміну від 2004 року, вдалося добити те, що народ зрозумів, що тільки громада рушійною силою, і вона делегувала повноваження і нашим депутатам, і нашій владі, на яку, на превеликий жаль, ні наші депутати усіх рівнів, повторюю, ні влада, на превеликий жаль, не хотіла дослуховуватися, достукуватися. І народ звернувся, ці вимоги поставити до влади, що ми, хлопці, давайте, треба робити обов'язково повне переформатування влади всіх гілок, це треба, тобто перезагрузку влади. Євромайдан вистояв уже більше місяця, і цьому сприяли як погодні умови, так і надзвичайна активність наших людей, які навіть сьогодні продовжують підтримувати мітингуючих у Києві. На сьогоднішній день громадою Надвірнянщини до нас у просвіту здано 202 271 гривня на сьогоднішній день. Витрачено 92 606 гривень. Я хочу трошки попросити громаду, щоб ви, не дивлячись на те, що наближається свято, вам самим потрібні кошти, не переставали робити пожертви, тому що автобус, який їде, зокрема вчора, який поїхав на Майдан, повіз 62 людей, і кожний автобус бере від 4 до 9 тисяч гривень. От я дивлюся, що навіть Бог на стороні України. Бо дивіться, сьогодні вже 31 грудня, а температура, сама погода сприяє нам для того, що особливо тим людям, які сьогодні є на Київському Майдані, про те, щоб вони легше могли переносити оці погодні умови, адже вони там як день, так ніч. Усе, що відбувалось в політичному, економічному та соціальному відношеннях у нашій країні, для більшості людей асоціювалось в основному виключно із владою. І саме її Майдан назвав головним винуватцем занепаду української економіки та низького рівня життя населення. Підсумок, який провели організатори цього віче, можна назвати проміжним, оскільки Майдан продовжує стояти і ставити нові рекорди та добиватись нових звершень. Тож новий 2014 рік готує для нас багато цікавих новин.